Всім привіт! Сьогодні на Суспільному Суми говоримо з Володимиром Вахітовим, фахівцем з поведінкової економіки. Вітаю. Добрий вечір. Вітаю. Якби я вас попросив одним-двома реченнями себе характеризувати, що б ви про себе розповіли? Я науковець, економіст, який все життя колупав дані, а якийсь час тому переключився до поведінкової економіки. Я хочу подивитися, яким чином сприйняття дійсності, сприйняття інформації, сприйняття ризиків впливає на реальні людські рішення. Мені тепер цікаво подивитися, як все ж таки ми себе поводимо в реальному житті і що на це впливає. У нас дуже упали доходи і дуже виросли видатки через війну. Наскільки такий макроекономічний прогноз для України позитивний? Наскільки можна сподіватися на швидке відновлення, на там взаємодію з міжнародною спільнотою? Зараз дуже залежить від того, як довго буде тривати війна, по-перше, яким чином ця війна закінчиться, по-друге, і по-третє, наскільки взагалі відносно безпечно жити в Україні. За кордоном на кінець березня було, за оцінками, одними десь 6 мільйонів людей, за іншими десь 3 мільйони людей. Дослідження мігрантів, біженців наших за кордоном показують, що вони дуже відрізняються від загальної картини біженців в Європі. Тобто це люди, які дуже сильно хочуть про себе дбати, вони більш освічені, вони хочуть працювати, в принципі, вони хочуть працювати не на простих роботах, а на більш складних. І це також дуже вражає європейців. Тому, зважаючи на це, можна сказати, що у нас досить високий людський капітал. І я сподіваюся, що цей людський капітал і ринкова економіка дозволять трошечки згладити цей економічний спад. Я думаю, що цьому році ми справді будемо мати десь мінус 30% ВВП, тобто на 30% впала економіка. Ну, як мінімум, тому що вже 30% економічних потужностей було знищено. І приблизно третина людей виїхала зі свого місця роботи, вони себе ще десь шукають. В той час ми знаємо, що вже сотні підприємств приїхали в центральні західні регіони, вже розвернулися і починають працювати. І ми знаємо, що йде зараз певна міжнародна допомога. І плюс є сподівання на репарації від Росії, але я, чесно кажучи, думаю, що це буде дуже довга історія. Ви фахівець з поведінкової економіки. Розкажіть, будь ласка, наскільки люди взагалі раціонально приймають рішення, як вони чим керуються? З економічної точки зору людина приймає рішення, маючи всю наявну інформацію. Ну, ми ж не можемо прочитати все, що пишуть, так? Ми ж не можемо слухати всі інтерв'ю. Тобто ми якусь вибірку маємо. На основі цієї вибірці формується наша картина світу. На основі цієї картини світу ми приймаємо рішення, яке нам здається логічним, виваженим і правильним, але для людини збоку, яка має іншу картину світу, воно здається інколи геть дуже дивним. І це не те, що от у людини є якась там щось таке в мозку неправильно працює. В принципі, людина раціоналізує те, що вона робить. Вона намагається робити щось правильно, але дуже часто це відбувається через те, що або ми лінуємося інформацію шукати ту, яка потрібна, або ми не хочемо її шукати, тому що ми дуже віримо в щось і ми не хочемо змінювати свою думку. Потоку інформації ще вибираємо ті факти, які підтверджують нашу картину світу, і відкидаємо ті, які її спростовують. Я тут придумав, якщо я з вами погоджусь, то це буде означати, що я також підпадаю під той самий принцип, що англійською називається confirmation bias. А якщо я не погоджусь, то це, мабуть, буде неправильно. Тому справді воно так і є. Справді, ми вибираємо інформацію, яка найбільш погоджує наші думки, з якою нам комфортніше. Поведінкова економіка в цілому каже про те, що ми намагаємося мінімізувати зусилля, в тому числі мозкові зусилля, щоб шукати і обробляти інформацію. Поведінка не є абсолютно правильною з точки зору от нашого планування на багато років, але от з точки зору от мене сьогоднішнього, ну от мені так простіше, мені так легше. От люди роблять те, що легше. І от перейти через себе, от перебороти себе, от мати якусь волю, щоб зробити те, що правильно не тільки зараз, а от в наступних періодах також. От про це і каже поведінкова економіка, що от дивіться, ми зараз робимо не зовсім правильно, якщо ми дивимося на нас от, з точки зору там кількох років. От про мотивації, про стимули, про сприйняття інформації, про сприйняття світу, от тут про це вивчає поведінкова економіка. Наскільки поведінка масового покупця, інвестора, інших економічних агентів змінилася в наших нинішніх умовах? Як стали вести себе люди? Зараз ви маєте на увазі після 24 лютого, чи так, от в останні роки? Після 24 лютого.
Збільшилася невизначеність. Це означає, що стало набагато складніше планувати, що буде потім. Якщо ми не знаємо, що буде потім і що, наскільки ми можемо планувати надалі, то ми починаємо, ми виходимо з довгострокових проєктів, як правило, і не входимо в нові. Тобто, якщо ви думали, чи не розпочати мені ремонт, то найскоріше ні. Якщо у вас вже розпочався ремонт, то може я найкраще його найскоріше закінчити, але вже не починати нічого нового. Якщо ми думаємо, що нам робити далі, чи там десь намагатися якусь іншу спеціальність отримати, чи от вже тягнути в тому, що є зараз, то, можливо, краще деяким вважають, що деяким краще вже тягнути те, що є, тому що інвестувати в нове, час, гроші – це ризиковано. Тобто люди не можуть сприймати ці ризики. З іншого боку, є також ризики фізичної небезпеки. Це також воно змушує людей до більш безпечної поведінки, тобто менше ризикувати. Люди намагаються менше ризикувати і зберігати свій ресурс. І плюс, як ми сказали, у приблизно третини населення дуже сильно помінялися життєві обставини. Вони покинули свій дім, вони не мають свого попереднього джерела доходу, вони не мають дуже часто розірвані сім'ї, тобто це також дуже серйозний емоційний вплив має. І тому люди намагаються зараз консервувати свої зусилля на тому, щоб забезпечити своє фізичне виживання. Тобто це означає, що на довгострокові проекти здатна дуже невелика частина країни, порівняно з тим, що було, ті, які перебувають більш-менш у безпеці, ті, які, у яких залишився якісь джерела доходу, і ті, які відбувають більш-менш у стану, скажімо, ментального здоров'я. І через це, я думаю, що це впливатиме на довгостроковий розвиток. Воно впливатиме на те, що ми хочемо зробити через якийсь час. І це насправді велика проблема, тому що найкраще, що тут можна порадити, це якщо у вас немає клієнтів там, де ви працювали, можливо, є сенс шукати навколо, які є ще можливості заробляти інакше. Питання тоді, чи можу я витратити якийсь час і гроші, щоб щось нове вивчити, чи шукати от своїх клієнтів в іншому регіоні України, чи що робити. От в цьому ця невизначеність вона впливає на те, як ми будемо розвиватися далі. А наскільки активно в Україні йде релокація підприємств, там переведення на правий берег Дніпра, або там в більш безпечні місця, або, можливо, навіть виїзд у таких економічно активних людей, підприємців за кордон? Чи це досліджувалося? Широких досліджень на це не було. Є повідомлення деяких обласних адміністрацій, Вінницька, Тернопільська, Львівська, про те, що до них релокувалося, певне, кілька сотень підприємств, як вони пишуть. Ну, якщо ми кажемо сотень підприємств, то це, як правило, підприємства з малого середнього бізнесу, тобто ми кажемо про підприємства там, до 50 людей, а про підприємства, в яких не дуже великі обороти, тобто це для окремого міста, до якого релокувалося, це досить суттєво може бути. Тобто, якщо там до Вінниці переїхало ну, трохи менше тисячі підприємств, то для Вінниці це дуже добре. В масштабах України, оскільки було втрачено великі промислові підприємства, які виробляли великі промислові штуки, тобто ми кажемо про Дніпро, ми кажемо про Харків, ми кажемо про Маріуполь, то це, звичайно, втрата, і тому тут питання майбутнього, яким чином нам збудувати щось нове замість того, що було втрачено. Не вдасться відбудувати те, що було. Я думаю, що ніколи не вдасться відбудувати в Маріуполі Азовсталь. Як ви оцінюєте вплив блокади наших морських портів на нашу зовнішньоекономічну діяльність, скажімо так, на нашу торгівлю? На загал Україна могла експортувати 20 мільйонів тонн зерна. Після деблокади, наскільки я знаю, на сьогодні, мені здається, вдалося експортувати, я можу помилятися, але в районі 5 мільйонів, тобто десь приблизно чверть, може навіть менше. Тобто і зараз ще прийшов новий урожай, тому я думаю, що це дуже важко. Якщо повернутися до поведінкових досліджень, дивіться, в одному тільки Маріуполі, за, мабуть, самою консервативною оцінкою, загинули десятки тисяч цивільних. Чому ці люди прийняли рішення залишатися там до останнього? Чим вони керувалися, не їдучи звідти? Ми, коли робили дослідження щодо евакуації, у нас було кілька інтерв'ю з людьми, які або виїхали з Маріуполя, або у яких хтось в Маріуполі був, жив, або навіть загинув.
Я намагалася зрозуміти відповідь на це питання. Я не знаю, наскільки ця відповідь була характерна для всіх маріупольців, чи тільки для тих людей, з ким ми розмовляли. Я чув від жителів, що у нас були в місті великі мовосховища, там були великі, вони були зачинені, великі продуктові склади були зачинені, ніхто нікому нічого не розподіляв. І тому місто виявилося не готове навіть після того, як війна почалась. А по-друге, війна прийшла в Маріуполь фактично через 2 дні. Тобто там у людей фактично не було фізичного часу, щоб швидко зреагувати і десь виїхати. Якщо ви пам'ятаєте, то перші шляхи евакуації були на Мангуш, і вже через 2 чи 3 тижні ці шляхи вони вже були фактично блоковані. Тобто навіть якщо Маріуполь продовжував прочатися, то все одно навколо воно все було блоковано дуже швидко. І через це не було куди їхати, було їхати дуже небезпечно, по машинах стріляли, навіть по цивільних машинах стріляли. І виїжджати було, здавалося, небезпечніше, ніж залишатися. Я знову-таки не знаю, наскільки ця думка є репрезентативною для всіх маріупольців, але принаймні це те, що я от чув, що ну, ми ж якби з Росією не зовсім прямо настільки різні. Тобто ми розмовляємо єдиною мовою, у нас віра єдина. Ми, в принципі, поділяємо, власне, єдиний культурний код якимось чином. Тобто, ну, може, ми якось порозуміємося з ними в окупації. Можливо, це оцей певний когнітивний дисонанс у людей з'явився, коли вони зрозуміли, що їх бомблять тільки тому, що вони є громадянами України. Ну і плюс. Ми в нашому дослідженні зрозуміли, що найшвидше евакуювалися ті, в кого були свої автомобілі, ті, в кого були доходи нормальні, щоб евакуюватися. Я не думаю, що в Маріуполі був вибір людей. Я думаю, що в Маріуполі вони просто не встигли. Ви згадали своє дослідження. Ви можете про нього більше розповісти? Що це було за дослідження? Десь приблизно в травні ми почали читати літературу про те, чому люди не хочуть їхати, тому що ми зіткнулися з тим, що було досить багато відмов людей покинути свої домівки, навіть попри те, що там для деяких з них могло прилетіти там сусідній будинок. Наші волонтери, які забезпечували евакуацію з Ірпеня, вони казали, що в деяких випадках було дуже важко вивезти людей, особливо старих людей, тому що вони кажуть, ну це мій дім, моя фортеця, я не хочу звідси їхати. І ми вирішили дослідити це питання. Ми випадково знайшли групу міжнародну групу, яка допомагала нам в цьому дослідженні. 2000 людей по регіонах, в яких були воєнні дії або окупація. Тобто це фактично північ України, схід України, південь України і плюс трошки центр. 2000 людей – це населення міст з населенням більше ніж 50 тисяч людей, тобто це міське населення лише. Було на загал десь близько 50 питань, більш-менш. І ми окремо опитували тих, хто евакуювався, тих, хто не евакуювався або хотів, але хотів евакуюватися, і тих, хто евакуювався сам, і тих, хто евакуювався але не евакуювався, але вивіз свою родину, і тих, хто евакуювався, але потім повернувся. Тому тут дуже такий цікавий був сріз, саме от як люди згадували свій досвід в перші дні війни. Цікаво було подивитися, що ми також опитували, там у нас був невеличкий експеримент, ми різним людям показували різні повідомлення про евакуацію. Наприклад, евакуюйтеся, бо інакше в місті не буде води, і ви залишитеся без води, без їжі, без електрики. Або евакуюйтеся, щоб врятувати свою родину. Або евакуюйтеся для того, щоб залишити ресурси для Збройних сил України, щоб їм було легше обороняти ваше місто. І плюс такі самі повідомлення, але там було ще там повідомлення про те, що евакуюйтеся, щоб зберегти своє життя, і для цього от є такий певний план. Тобто ви маєте там підійти, подзвонити за таким номером, вас там буде чекати автобус, вам потрібно зареєструватися, візьміть з собою воду. Ми це називали план. І ми зрозуміли, що люди, в принципі, розуміють, що будь-яке повідомлення про евакуацію, його достатньо, щоб люди поїхали. Але там, де був план, люди ці повідомлення сприймали набагато краще. І ми це потім дивилися, там було ще там текстові поля, ми читали, що писали, і там таке було, от вони мені по вухах їздили, евакуююся, але куди евакуююся, що робити, ніхто нічого не сказав, тому ну куди я поїду. А ті люди, яким було, що тут вас буде чекати автобус, вас привезуть туди, вам дадуть там 2000 гривень на початок, вас там приймуть, зустрінуть, такі люди, вони були більш схильні евакуюватися. Тобто багато людей хотіло виїхати, але не змогли. Тобто це означає, що Міністерство окупованих територій
дуже сильно має доносити до людей не просто думку про те, що потрібно виїхати, але потрібно мати якийсь план. А якщо у вас лише один рюкзак, якщо цим рюкзаком користуєтеся, якщо ви не знаєте, які продукти вам потрібні, не можете купити все одразу, то принаймні на листочку написати, що вам потрібно з собою взяти, де воно лежить, скільки ви візьмете з собою грошей, куди ви поїдете з тим, що якщо раптом, не дай Боже, доведеться кудись їхати, тому що терміново потрібно, щоб був якийсь план. Оцей план, він зрятує життя, як виявляється. Тому що ті люди, яких плану не було, вони більше залишалися, їм було набагато гірше пристосуватися до того, що відбувалося навколо. Чи спостерігаєте ви в цих дослідженнях якусь відмінність між механізмами прийняття рішень у чоловіків і жінок? Там ставлення до фінансових рішень або до таких, як евакуація, наприклад, для таких важливих? Чи є якась гендерна різниця? Коли ми тестували повідомлення про евакуацію, то ми бачили, що жінки трошечки краще сприймають повідомлення про те, що потрібно їхати, але найбільше сприймають саме матері, тобто жінки, у яких є діти до 18 років. Тобто це були найбільш сполохана категорія, звичайно, що вони найбільше піклувалися про свою родину. Якщо просто дивитися, от, якщо є у вас дитина чи ні, то от наявність дітей не дуже сильно впливало. А от саме для жінок воно впливало. В цілому, чим старші люди, тим гірше вони відповідають на заклики до евакуації. Я хочу ще раз підкреслити, що в періоди, коли є велика небезпека, дуже важливо розуміти хоча б приблизно, які можуть ваші наступні кроки, якщо щось трапиться. Що ви будете робити, якщо щось трапиться з вами або з вашими, або з вашим партнером? Яким чином ви можете забезпечити своїх дітей? Чи є у кого ще ключі від вашої квартири, якщо з вами щось трапиться? І ми бачимо, що якщо є якийсь план, то люди роблять набагато більш виважені кроки. Тому бажано мати розуміння, яким чином ви будете реагувати на несподівано, і плюс бути готовими до того, що доведеться ці плани міняти, тобто бути більш адаптивними. Це найкраща бізнес-стратегія, до речі, яким чином готуватися до несподіваного, це бути адаптивним. Це найкраща військова стратегія, бути адаптивним. І в житті це також, бути адаптивним, але мати план заздалегідь.